Сьогодні проводив заняття для вступників. І що цікаво, є реєстр абітурієнта електронний, і у вас можуть бути документи в паперовому вигляді, одначе держава їх не бачить. Вищі навчальні заклади їх не помічають, якщо не оцифровано нічого. А тому найголовніше правило у наш час, щоб стати видимим, необхідно оцифруватись. Така от ситуація у нашому електронному світі. Тому, якщо у вас є діти або ви абітурієнт, то, очевидно, ви вже здогадали, що необхідно зробити. Завантажити все в електронний кабінет і перевірити правильність. Бо інакше ви можете втратити 1 рік.